календарі 22 вересня, вівторок. Сонце зійшло о 6 годині 37 хвилин. Захід очікується о 18 годині 52 хвилини. Місяць у Козерозі, йде 10-та місячна доба. За народним календарем 22 вересня вшановується пам'ять правовірних Іокима і Анни, батьків Діви Марії. 22 вересня вважається днем осіннього рівнодення. У цей час ніч рівняється з днем і збільшується. Все коротший день, все довші вечори. У цей день настає і астрономічний початок осені. Наші пращури в цей день спостерігали за павутиною. Якщо вона була довгою, то осінь буде ясною, і сніг не скоро випаде. А ось якою буде погода 22 вересня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 22 вересня в Миколаєві небо буде ясним до самого пізнього вечора, без опадів. Вітер східний 2-4 метрі за секунду, атмосферний тиск становитиме 765 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 30%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в межах плюс 17, плюс 19, а в день плюс 22, плюс 30 градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники зупиняться на позначці плюс 17, а в день плюс 27 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Сьогодні ви будете просто чарівні. Будь-яка ваша дія буде сприйнята з захопленням. Усі ділові питання будуть вирішуватись легко і необтяжливо. Тілець. Якщо сьогодні хтось зажадає від вас пояснень вашої поведінки, процитуйте підходящий жарт. Взагалі сьогодні не варто нікого посвячувати ні у власні плани, ні у їх мотивування. Близнюки. Не будьте занадто суворі до своєї особи. Ви досить миле створіння. Сьогодні ви маєте змогу заволодіти успіхом серед своїх колег і досягти бажаного. Рак. Сьогодні ви і ваші вчинки будуть у всіх на устах. У ваших же інтересах не накоїти нічого особливо поганого, бо приховати це навряд чи вдасться. Лев. Все, що ви сьогодні будете робити або говорити, буде засновано на досвіді багатьох поколінь політичних і культурних діячів та інших ораторів. Так що, якщо у когось виникнуть претензії, надсилайте до першожерел. Діва. Проведіть сьогоднішній день з людьми, яких вам приємно бачити. Нехтуючи цією простою потребою організму, ви ризикуєте впасти в апатію. Терези. Та легкість, з якою ви готові фінансувати якусь ідею, зрештою приведе вас до серйозних втрат. Коли йдеться про фінанси, думати треба значно більше 7 разів. Скорпіон. Сьогодні оточуючі будуть прагнути вашої поради як ніколи. Ваші друзі та близькі готові йти за вами, і це вам сьогодні буде подобатись. Стрілець. Сьогодні ви можете опинитися в тій ситуації, якої так хотіли уникнути. Широкі жести в цьому випадку – досить поганий спосіб прикрити відсутність ідеї. Якщо у вас немає своєї, чому б не скористатись чужою, коли вона хороша? Козиріг. Зірки говорять, що ви сьогодні будете сповнені натхненням та планами на майбутнє. Усі задуми ви готові виконувати швидко та легко. Водолій. Сьогодні у вас буде можливість вибору, проте вибирати, очевидно, доведеться між добре і дуже добре. Зірки віщують приємну зустріч і, можливо, навіть нове захоплення. Риби. Сьогодні ви захочете побути наодинці, проте це вам не вдасться. Ваші друзі та близькі не дадуть вам сьогодні нудьгувати. Веселощі та розваги просто невідворотні. Це був гороскоп. Вдалого дня, на все добре!